У Дніпрі стартував чемпіонат міста з кульової стрільби пам'яті заслуженого тренера України Олександра Саксаганського. У тирі Дюсушино номер 1 на влучні змагалися діти, юнаки і дорослі спортсмени. Турнір триватиме 3 дні. За його підсумками переможці представлятимуть Дніпропетровщину на чемпіонаті України. Він відбудеться у Вінниці 6 вересня. Деталі розкаже В'ячеслав Куліш. Що не постріл, то в десятку. Так цілить із пневматичного пістолету 15-річний Іван Мартинов. Щойно він привіз додому 2 срібні медалі юнацького чемпіонату України у стрільбі на відстань 10 і 25 метрів. Проте спортсмен дещо розчарований, зізнається, їхав туди за золотом. На такі соревновання я 3 роки підряд першим становився, а зараз вторим. Хотілося б перше. А так стріляє у мішень 17-річний Олексій Ганжа. На змаганнях у Вінниці йому не вистачило до бронзи лічених очок, розповідає спортсмен. Мені не вистачило 6 очків, щоб не попасти в призи, але нічого, це теж опит, який слід пройти. Олексій – кандидат у майстри спорту України. Його особистий рекорд у стрільбі з пістолету – 560 очок із 600 можливих. У стрільбі з пневматичного пістолету за 1 годину потрібно виконати 60 пострілів. Аби при цьому не затремтіла рука, потрібні неабияка увага і концентрація. На міських змаганнях у рідній спортивній школі обидва спортсмени прагнуть виправити свої помилки і показати найкращий результат. Ці змагання для мене є більше як тренувальні, для того, щоб просто подивитися, на що я зараз способен і які у мене є помилки, які можна помітити тільки во время зачетів або ж соревновательних моментів. Дівчина із гвинтівкою. Так можна сказати про 16-річну Дар'ю Терехову. У цей спорт дівчина прийшла 2 роки тому і назавжди подружилася зі зброєю, каже Дар'я. Пішла на стрільбу і все-таки понравилось. Так же обычно ж і нравиться стріляти в обычных тірах на вулиці, там, де коли праздники. Ну, от прийшла сюди і поняла, що це моє. А винтовка, вона просто як... Моє продовження. 9-й традиційний міський турнір пам'яті Олександра Саксаганського – це не тільки початок нового сезону, а й етап підготовки до головних стартів року. А вони вже не за горами, кажуть тренери. Зараз ми зробимо деякі там корективи в техніці, в стрільбі, там ще щось змінимо і побачимо, що з цього вийде. А кістяк, звичайно, кістяк буде найсильніший спортсмен. Турнір у Дніпрі триватиме до п'ятниці. Згодом найсильніші спортсмени поїдуть на чемпіонат України з кульової стрільби. Ці змагання розпочнуться 6 вересня у Вінниці. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».